Яку хату можна купити на хуторі за $500? Покажу у цьому відео. Привіт всім, мене звуть Наталі Албас і це мій блог «Естетика хутора». У ньому я розповідаю про те, як можна створити оселю мрії навіть з покинутої хати на хуторі. У березні 22-го року ми з родиною чудом виїхали з окупації, приїхали до друзів на хутір і потім місцеві показали нам покинуту хату, де ми і оселилися. От так почався мій блог. А у цьому відео я вже буду знімати другий румтур другої хати, яку ми придбали на хуторі. Придбали ми її для мами чоловіка, тому що будинок в Циркунах і там дуже гучно. Тож вона тепер теж буде приїжджати на хутір. І якраз я покажу і розкажу взагалі за цю хату, за інші варіанти і все таке. Локація цього будинку не дуже зручна, тому що він знаходиться на вулиці, яка йде вниз. І в міжсезоння тут постійно дуже багато багнюки і складно пройти. А ще один мінус – це те, що тут зараз нема жодних сходів і сюди дуже незручно підійматися. Але є і один дуже великий плюс. Про це я скажу в кінці цього відео. А зараз ходімо, буде показувати румтур будинку та румтур подвір'я і всього у ньому. Оп, оп, оп. Дивись, я залізла. І зараз іду всередину. Ось так виглядає двір цієї хати. Він такий невеликий, вже поріс просто усім. Багато різних кущів, багато дерев. Тому що 8 років тут ніхто не жив. Власник помер, а його спадкоємці, вони сюди, ну, мабуть, приїжджали, але не доглядали за хатою. Тобто хата ця стояла порожня. І, в принципі, за останні роки з неї вже почали виносити все, що там було всередині. Навіть ми трошки різних меблів взяли, коли ми приїхали сюди з окупації. Ми виїхали, у нас в хаті не було нічого, тож ми ходили і шукали варіанти, де знайти меблі. І в цій хаті ми знайшли і карнізи, і стільці, і навіть двері, з яких потім зробили двері у себе в хаті. Зараз покажу, що і де ми шукали, але давай подивимося, сюди зайдемо. Тут я ще не була. Не знаю, що тут було. Мені здається, що тут було якесь таке технічне приміщення. Тут зараз вже майже нічого не лишилося. Навіть вікон. Але колись, не знаю, тут таке заглиблення є. Щось там було. Може, там щось складали. Тут є... Що тут є? Тут нічого немає вже. Тут просто мотлох, який слід прибрати. Ось ящик прикольний. Його ще можна відновити, але там жили миші. Глянь, вони погризли усе. Тут колись було світло, але чомусь я не думаю, що воно працює. І зараз тут є дірка. А! Я заплуталась. Тут можна робити дуже стильні фотосесії, коли отак от стоїш і на тебе падає світло. Може, якось зробимо. Так, це перше приміщення. Далі. Йдемо далі. Тут, мабуть, мені здається, що тут були, мабуть, кози. Мабуть, не кози, але хтось тут жив. Тому що воно так і виглядає. Наче тут хтось жив. Тут ще лишилося дерево. Тут ще лишилися якісь стайні, мабуть, якісь палки. І от саме тут всередині лежали дві двері. Одні двері я дуже хотіла зробити ліжко, ще коли за часів мирного життя я дуже хотіла ліжко в такому наче стилі кантрі, щоб ізголов'я було зроблено зі старих дверей. І отут на хуторі моя мрія здійснилася. Дійсно, ми ось тут просто так зайшли, все було так само, але отам от внизу були двері. От ми їх взяли і використали одні на ліжко, а інші на двері, які ми використали для ванної кімнати. Так, що тут ще? Ходімо далі. Це, мабуть, був гараж. Як сюди заїжджала машина, я не знаю, тому що заїзда з цього боку взагалі немає, але... Там якась сітка всередині, і там повністю завален дах. Ну, тобто,
від гаража. Тут лишилося лише, не знаю що, нічого, мабуть, не лишилося. Воно все завалене. Але тут є ще ось таке приміщення. Мені здається, що там зверху були, жили якісь птахи. Ну, давай. Тут що? Там порожньо, там нічого нема. А тут закрито. Ні, тут є ключ. Я його не відкрию. Ну, там також порожньо. Тут можна подивитися трошки. Там нічого немає. Тільки якийсь старий матрас і не зрозуміло що. Бачиш, отуди можна подивитися. Але воно якось не дуже видно, що воно там є. Ну, такий мотлох. Ходімо далі. Тут щось було. Отут, мабуть, голуби жили. Ну, дуже схоже на це. Не впевнена, що ми будемо їх тримати або мами чоловіка. Але ну, там також щось таке дуже незрозуміле. Може, потім розберемо ці приміщення, може, будемо використовувати, щоб, наприклад, зберігати дрова чи щось таке. Тут. Схоже, що тут також щось було. Або хтось жив. Але зараз вже нічого не помітно. Йдемо далі. Це ось це окреме приміщення. Це літня кухня. Колись тут було дуже круто. Там, зараз покажу, треба пролізти всередину. Пролазь. Ось це на хвилиночку. Так, тут колись були двері. Зараз, ну, тут одні є. Умовно. Тут є мотлох. Багато. Тут є цегла на хвилиночку. Це будинок глиняний, мазанка, обкладений цеглою. Ось так виглядає ця літня кухня. Хотіла світло вімкнути, його немає. Сподіваюсь, що мене буде видно. Тут була піч, але за рахунок того, що будинок стояв порожній, просто прийшли, зламали увесь чавун зверху, розламали піч. Ну і, в принципі, вона стоїть в такому стані. Тут великі тріщини, і там навіть наскрізь така тріщина. Я не знаю, чи можна буде це відновити якось, чи не можна, тому що тут вон скрізні тріщини. В принципі, по всьому будинку цьому, ну це не основний будинок, це просто літня кухня. От, і оце шматок стелі, він звідси впав. Так, сподіваюсь, на мене нічого не впаде. Гляньте, тут можна подивитися технологію, як робили. Це важко. Хати. Тоді не було підвісних стель, тобто просто робили отаку сітку зі звичайних, ну просто паличок, я не знаю. У мене тинок з таких саме зроблен. А, отак от її робили. Збивали цвяхами і замазували глиною. І все трималося просто, як то кажуть, з гімнаток палок. Ото такий приклад, реально. Тому що туди дійсно додавали якісь, що там додавали ще. Можете написати в коментарях, які є варіанти, що додають до глини, до піску, до соломи, ще, щоб воно гарно трималося. Ну і стіни побілені. Тут був дуже красивий стіл, і ми його забрали. Ну, як красивий. Він красивої форми, але у дуже поганому стані. Тож, ось тут він стояв, ми вирішили, що треба його якось рятувати. До речі, тут ще посуд є. Я одразу її не помітила. Можна взяти тарілки. Цілі. Що ще? Ну, все. Більше тут нічого не візьмеш. Цікаво ще подивитися, якого... Я поставлю тут. Гляньте, які красиві. І усі різні. Класні. У кого були такі у бабусь?
буде. Так, а ну-ка. Давай подивимося, що за рік. Проспект Правди. Я не бачу рік. Ходімо далі. Це справжній скарб. Це працюючий колодязь. В нас в хаті він не працює, і то цілий квест. Кожен раз ми набираємо воду від сусідів насосом, викачуємо в діжку, потім в системі воно розходиться по дому. Але тут колодязь є, він ручний, він ось так от працює. Тобто покрутили, набрали. Тут такі вузенькі ведра. У нашому регіоні тут усі колодязі саме такого формату, такого зразку. Вода знаходиться на рівні десь 17-19 метрів, і стовп води тут, ми перевірили, аж 5 метрів. Це дуже круто, тобто вода тут є. Отакий плюс цієї хати. Ну що, ходімо всередину. В нас є ключі, але ми досі цей замок не відкрили. І тут така окрема технологія, як сюди заходити. Зараз покажу. Бачите, тут скільки всього валяється. Я не знаю, чи воно так було, чи то вже накидали. Боже, тут щось. Оп, зачинено. Оп, відчиняємо. Тут якесь було приміщення, яке використовували, мабуть, для зберігання... Може, дрів, може, щось таке сюди складали? Ну що, полізу? О! Так. Ну що, та-дам! Welcome home! Одразу скажу, що це взагалі не хатина мрія. Ну, зараз. Далі сподіваюся, що вона не стане. Це єдиний варіант, який можна було купити на нашому хуторі. Чому саме на нашому? Так, я знаю, що дуже багато варіантів є в інших селах, в інших регіонах, але якщо ми вже живемо на хуторі тут, на Харківщині, то мама чоловіка захотіла бути з нами в одній локації. Ну, тобто, щоб не жити там десь в іншій області і не бачити нас раз на рік, наприклад. Тож ми шукали саме тут. Варіантів купити... Ну, наче вони є. Коли ти йдеш по вулиці, ти бачиш дуже багато порожніх будинків. Але коли ти починаєш дзвонити, запитувати, усі відмовляють. Хтось сподівається, що колись буде їздити на дачу. Хтось сподівається, що його діти будуть їздити на дачу. Хтось просто тримає варіант, аби було, і от вони, усі ці будиночки, в принципі, роками стоять порожні і... З ними нічого не трапляється, тобто вони не відновлюються, вони просто руйнуються, багато з них. І в мене є на каналі окреме відео про покинуті будинки нашого хутору. Там в нас є ціла покинута вулиця, я залишу в описі під відео якраз інформацію, можете за посиланням зайти та подивитися це відео. Зараз буде шок-контент. Ходімо всередину і я покажу, що ж там ховається. В цій хаті, яка коштує $500, можете якраз написати, чи взагалі це мало, чи взагалі це багато за таку хату. Зараз ходім, покажу, що воно таке. 2 роки тому, коли ми вперше сюди зайшли, тут ще ось ці такі шафки були з полицями, і тут був якийсь посуд всередині. Зараз його вже немає, лишився лише каркас. Але я думаю, що це також можна буде використати для редизайну і зробити щось з цього. Це класна основа. Наприклад, для кухні можна от сюди поставити полицю, поставити мікрохвильовку, там якийсь посуд, ну щось таке. Так, показую. Це веранда. Оу! Там якісь банки, склянки, стопки. Вона, в принципі, ну як сказати, ну непоганий її стан, тому що тут дах наче цілий. Ну він так виглядає, що він цілий, не знаю. Наче тут сухо, це вже плюс. Стіна сюди виходить глиняної хати, хата мазанка, як бачите. Ззовні вона просто оббита шифером, а тут всередині просто побілка, глина. Цікаво, скільки ж їй років? Я думаю, що ну, років 60 точно є, а то і більше. Тут колись тут було ліжко, зараз тут вже частини його немає.
Але ця форма ліжка мені подобається. На жаль, стан не дуже, але ж. А ось тут колись була дуже класна лавка. Ми все хотіли її взяти собі, хотіли, не взяли, і ось її хтось забрав. Тут я навіть не знаю, що. Мені здається, що тут було щось. Може, якісь меблі. Ну, тут точно щось було. Отут. 2 роки тому вже нема. Ну, добре. Це увесь цей мотлох, його треба прибирати, виносити, вивозити. І вже потім будемо вигадувати, що робити з цим приміщенням, як його можна відновити так, щоб тут було приємно знаходитися. Тому що зараз тут, ну, таке є питаннячка, є певний запах. Ну, ви можете здогадатися, що за запах. Оу! Глянь, тут просто дірка на вулицю. А що за стіна цікаво? Ну, це ж веранда також. Чомусь мені здалося спочатку, що це таке приміщення, ну, типу, більш тепле. А ні. Це просто було добудовано до основного будинку. Я намагаюся обережно ходити, тому що тут просто валяється все. Просто. І гляньте, теж посуд. О, глянь, які гарні. Тарілки. Дуже красиві. І різні усі. Клас. Теж, мабуть, будянський посуд. Тут не знаю, що тут. Тут жили миші. Багато. Мишей. Оце все треба буде просто ліквідувати, все вичищати. Це була шафа. Так. Далі заходимо. З цього приміщення є вихід на дах. Дах. Тут, в принципі, нормальний. Він кращий, ніж у нас в хаті, на хвилиночку. І тут трохи вищі стелі. От тільки тут в одному місці трошки відпала глина, дранка зі стелі. Так, заходимо. Тут таке маленьке приміщення. В нашій хаті воно більше трохи. І ми зробили там туалет і ванну. Тут це буде задача із зірочкою, як сюди можна втулити і те, і інше. Будемо... Глянь, які двері. Вони такі цікаві-цікаві. Я думаю, що? Це очерет, мабуть. І отак прикольно закривається. Ну, якщо все прибрати, воно закриється. Так, ну тут також мотлох, також газети старі, також якісь коробки, також жили миші, глянь, все загадили. Тарілки. Оце мені подобається. Оце можна якось круто переробити. До речі, я вмовляла чоловіка забрати ці шухлядки до нас у хату, він мене відмовив. Він сказав, що не треба воно нам, у нас вже вистачає усього, тож ми не забрали, а тепер все одно буде редизайн цих шаф. І це мені дуже подобається, глянь, у класному стані. Такий великий, як це правильно називається, я не знаю, можете написати. Ящик, не ящик. Ну, класний він. Прям класний. Дивно, що його ніхто не забрав. Так, проходимо, дивимося. Тут, до речі, двері не дуже високі. Тобто, для мене вони занизькі. Така ж ситуація і в нашій хаті. Але в мене зріс 175. Тобто, якщо у людини та навіть 165, для неї це буде нормально. А я буду лоба розбивати. Це ми зайшли і потрапили у кухню. Тут грубка була колись. Вона також, як і в літній кухні, вона просто зруйнована. Тому що що? Тому що з неї зняли чавун і здали його на метал. А оці металеві частини, вони ще якось лишилися. Добре, що сама груба, сама стіна, ну тобто, наче з нею все добре. Тобто, можна буде відновити лише цю частину і, в принципі, мати опалення в хаті. Там є тріщини, але думаю, що це питання можна виправити. Це мотлох, це просто сміття, такий шок-контент. Вікна.
само виглядають, як і в нашій хаті 2 роки тому. Вони от так само окремо стоять. Тобто мене таким вже не здивуєш. Я розумію, що тут треба робити. Що ми робили? Ми просто замовляли нові пластикові і вже їх вставляли, і вже потім оформлювали простір навколо них, робили трафарети. До речі, на каналі є відео і про це. Так, тут інша газета є. Тут який рік? 2008 рік. Отут помітно. Тут є навіть якась... Щось про вітання 84-го року з Новим роком. Класно. І календар 2010-го року. Світла немає. Ну, мабуть, воно і є, але треба заново розводити, підводити, щось таке робити. Що тут ще цікавого? Не цікаво. Я думала, що він у кращому стані. Ні, він такий сумний. Ну і ладно. А, ще мені ось це подобається. Оце, ну, по-перше, оця рамка дуже схожа з цієї ж хати. Ми взяли, вона була в кімнаті, висіла. Я спочатку хотіла її переробити на рамку, але в мене тріснуло скло. І прийшлося переробляти вже на дзеркало. Теж додам фото, що з цього вийшло. Ну, тобто, це не просто безнадійна рамка, це така основа для редизайну. Можна також заредизайнити. Це попередні власники. Мені здається, ось ця родина тут мешкала дуже давно. А потім, скоріш за все, мешкав ось цей чоловік, який помер 8 років тому. Глянь, оце класно. Теж хотіла забрати. Але буду редизайнити вже тут. І ось це мені подобається. Теж такі шухлядки. Оп! Для зберігання дуже прикольно і цікаво, що, мабуть, це робили власноруч, тому що вона така деревина не оброблена, вона така, ну, фактурна, тобто її навіть не шліфували. Що, проходимо далі, не знаю, дверей тут немає? Так, немає, мабуть, їх теж зняли, тому що вони тут точно були. Ось тут двері, 100% вони були. А ось тут виглядає так, наче їх і не було. Але гляньте, штори з мого дитинства, вони були. Так, далі продовження шок-контенту. Кімната. Ну, на мою думку, тут десь метрів, може 12, не впевнена, що 15 є. Маленька хатка, кухня взагалі, ну, якщо так подивитися, то менше, тобто, якщо нарахувати саму грубку, мені здається, тут метрів 6. Маленька, дуже маленька хатка. А ця стіна, думаю, що буде нормально працювати. Тримаю отак от пальчики, щоб вона працювала. Тут просто такий мотлох, все розкидано. Ну, уявіть, будинок стояв 8 років відкритий, і з нього поступово щось виносили. Якщо, коли ми тут були 2 роки тому, ми брали такі стільці, їх дуже класно редизайнила для кухні, теж додам фото, вони просто отак от валялися. Тут були 2 класних стильних, такої стильної форми стільця, вони просто валялися ось тут. І було ще 2 інших. Зараз інших вже немає. А ось тут, мабуть, колись була якась шафа чи щось таке, тому що от коли ми сюди зайшли вперше, тут просто так от речі були, наче вони були колись складені, і вони були отак от скинуті на підлогу. Тобто шапу цю винесли, і я отак дивлюсь, теж без світла, теж з фонариком, і так дивлюсь, і отак от бачу рушники. І це виявилися дуже старовинні рушники, їм, мабуть, вже біля 100 років, я теж додам фото. Вони просто вау, класні, 3 штуки, весільні. Там навіть з прізвищем, ну, тобто, індивідуально вишиті, ручна робота. І вони просто отак от валялися серед цього мотлоху. Я була шокована, але обов'язково їх забрала. Що ми ще тут брали з цієї хати? Ми брали, отут були карнізи. Я їх вже перефарбувала, і вони в нас вже в хаті дуже давно. І дуже я щаслива, що вони в нас є, тому що в нас карнізів не було. Гляньте, який килим вінтажний. Мені цікаво, під килимом там стіна ціла чи ні, тому що глянь, скільки тут
повутиння різного, тріщини там є. Але в нашій хаті теж були тріщини, коли ми туди заїхали, і прям не то, що там тріщинка ось така, вона була десь ось така, і ми це все закривали. Ну, в принципі, зараз нормально. Так, що тут ще показати? Якісь фото старі. Ніхто, спадкоємці, тут не забрали фото, ну, тобто вони так і лишаються. Я так розумію, що вони нікому не потрібні, і ну, їх вже нема сенсу зберігати. Тут просто щось таке валяється, різні речі. Ну, це просто треба брати пакети для сміття великі, просто так от спаковувати і викидати. З того, що тут цікаве, мені подобається це дзеркало. Глянь, воно таке велике, наче, може, це двері з шафи з якоїсь, як думаєш? Може, це ото, що на вході була, тому що ну, такі великі за розміром. Мене запитують, чи не боюсь я старих дзеркал, чи не боюсь я домових, чи не боюсь я, кажуть, в очереті є чорти. Ні, все це я не боюсь, покинутих хат я не боюсь, я боюсь, коли, наприклад, летить російський літак, винищувач, і скидає ракету, я це бачу, оце я боюсь. Боюсь бути в окупації, це я боюсь, або колись біля будинку, ну, просто вночі такий вибух яскравий, що будинок весь підстрибає, і в кімнаті стає просто о третій ночі дуже світло, наче від блискавки. Оце я боюсь. Дзеркала? Ні, це я не боюсь. Глянь, стіл який. Мені цікаво, чи є. Юху, є частина від цього столу, дивись. От. Оп, оп, оп. Теж можна відновити і зробити дуже прикольний стіл. Ну, якщо не купляти щось нове. І мені цікаво, мені здається, що він вже перероблений, тому що, глянь, ця частина, вона така якась в поліефірній смолі, мабуть. Тому що це навіть не лак. А ця частина зовсім іншої фактури. Дуже схоже на хендмейд. А ще тут в хаті є дуже багато різного якогось приладдя, щось таке радіо, електро, щось, якісь дроти, тому що тут попередній власник, він дуже любив таку справу, радіоелектроніка, навіть книжки тут нам траплялися на цю тему. Тож я думаю, що тут ще будуть якісь цікаві знахідки. Що тут ще ми знаходили? Ми тут ще знаходили хлібницю, стару таку дерев'яну, вона була на кухні, і ми її забрали, і я зробила з неї таку, наче приліжкову тумбу. У мене був маленький такий табурет. І якраз я все це разом редизайнила і дуже рада, тому що дуже зручна річ така вийшла. Ось так виглядає насправді ця хата ззовні. З цього боку вона не зашита шифером, тобто можна побачити, що це таке. Це глиняна традиційна хата-мазанка. З цього боку її треба буде трохи відновити, тому що тут посипалась стіна. Я думаю, що, в принципі, такий варіант, щоб зашити її шифером, теж буде працювати. І якраз оцю частинку, і оцю частину, це якраз веранда, там, де я бачила щілинку таку наскрізь, оце воно. Тобто тут була глина, але вона, ну, мабуть, так, вона тут була, хоча ні, не доверху. Ну, тобто, якось, мабуть, її частково почали заліпляти і потім хотіли зашити шифером, але чомусь не склалося. Теж я думаю, що якщо так зробити, воно буде, ну, хоч трошки більш утеплене. Це ділянка, яка за будинком. Зараз вона теж заросла. Мені здається, що це? Що це? Лещина чи щось таке, мабуть? Дуже схоже. От, але тут є якісь зайві дерева, як, наприклад, акація. Тож можна буде також якось зробити тут, може, город, не знаю. А ось це якраз стіна літньої кухні. Отак от насправді вона виглядає. Якось не дуже оптимістично. Не знаю, чи можна буде це якось скріпити, об'єднати. Ну, тому що прям... Ну, прям дуже безнадійно. Тут просто отакі по 10 сантиметрів десь, або навіть більше,
ну, це навіть не щіля, я не знаю, як ще це назвати, просто дірки в стіні. Тож не знаю, чи можна щось таке, якщо є якісь будівельники, які дивляться це відео, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи реально взагалі це якось відновити, чи воно цього варте. Тому що, бачите, тут просто ну, так от висипається і пісок, і цемент, і глина, і всередині глина теж вона потріскалась. А в принципі, з цього боку, та ні, не скажу, що тут ідеальне, зараз пролізу. Тут також, також стіна поїхала вже, ну, мабуть, то вже все. Тут прямо посеред двору ось таке величезне дерево з дуже естетичними грибами. Я дивлюсь на них, думаю, не просто вони там ростуть, може вони їстівні. Якщо знаєте, що це, теж скажіть мені, будь ласка. Тому що ми думаємо, що з ними робити. Мені хтось писав, що вони мають бути смачні, але щось не знаю. На їстівні вони якось не дуже схожі, але дуже красиві, дуже. Оце дерево все треба буде піляти, тому що воно там просто лежить на веранді, на даху, і я так думаю, що воно дуже важке. А тут от був, що тут було? Я не знаю, що це було, але воно вже теж завалилося. Якась будівля. Що я бачу, що це, знаєте, що це? Це ресурс, це будівельний матеріал. Якщо буде необхідність десь використати глину, ну, тобто заліпити, домазати якісь стіни, от можна ось це взяти, просто брати, розмочувати з водою і використовувати повторно, воно буде триматися. Тож, якщо навіть хата повністю зруйнована, це ще і досі ресурс отакий. Ми так робили, потім покажу відео. Ми так робили приміщення у дворі, і все дуже круто тримається. А тут ще є літній душ. Тільки він чомусь дуже глибокий. От настільки він глибокий. Прикольно. О, круто, такий стильний дизайн. Так що ловіть собі ідею, якщо у вас у дворі ще не такий, обов'язково зробіть з таким круглим віконцем. Оце, ну, типу офіційна така частина, ну, подвір'я, двір. А ось тут це вже двері у город. Він виглядає аж ось так. Та-дам! Це город. Город, сад, сад, город. Так. Я не знаю, скільки тут роботи, щоб зробити з цього щось. Якщо, ну, наприклад, є бажання щось посадити, тому що тут трава, тут такий рельєф, не просто рівна поверхня, а якісь кочки, мабуть. Ну, дуже воно якось об'ємно. От, а з цього боку тут такі великі дерева, з цього боку сусідська ділянка, і туди, якщо піти вниз, там така маленька, дуже маленька, мені здається, що метри три, така річка, але вона повністю заросла очеретом, тож річкою зараз її не назвеш, але теоретично вода є. Тобто, якщо буде бажання зробити якісь, наприклад, озера, чи ставки, чи запустити рибу, чи розводити раків. Усе це можна реалізувати на цій ділянці. О, глянь, яка краса! Боже, як красиво! Левіць! Як прям в рекламі в якійсь. Це озеро знаходиться усього за 50 метрів від цієї нової старої хати. От які тут навколо краєвиди. Дуже класно співають пташки, дуже красива природа, тиша, спокій. Тут навіть є маленький пляж, який зробили наші місцеві. В мене на каналі теж є відео про це, як зробити пляж на хуторі своїми руками. А цього року вони вже зробили альтанку, запустили рибу в ставок. Тож, як то кажуть, не треба там чогось чекати від країни, від влади, можна взяти, згуртуватися, скинутися трошки грошима і зробити все своїми власними руками. Тож,
ось така хата, ось таке відео, ось такий румтур. Все ви бачили. Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку, що ви думаєте про це. $500. Чи це багато, чи це мало для такої хати, для таких умов, такої ділянки, такої природи навколо. Нагадаю, що це хутір, який знаходиться від такого невеликого містечка за 15 кілометрів від магазину і електрички за 7 кілометрів. Транспорту тут немає, нічого нема. З цивілізації лише цвинтар. Населення тут офіційно зареєстроване лише 8 осіб. По факту проживає, я думаю, що до 50 людей, які там приїжджають, уїжджають, ну, бувають тут. Такі справи, тож, якщо ви ще й досі не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і чекайте на мої наступні відео. Усім па-па!